Без музики. Відтепер тільки інформація стосовно маршруту в автобусах і таксі. 7 жовтня 2022 року набрали чинності законодавчі зміни щодо обмеження публічного використання музичного продукту, зокрема у автотранспорті. В автобусі, в громадському транспорті заборонено відтворювати будь-які звуки, фільми, музики та інше, крім інформації про перевезення, про поїздку. Це стосується як водіїв громадського транспорту, так і пасажирів. Тобто, якщо пасажир буде порушувати вимоги цього закону, водій громадського транспорту має право не допустити його до подальшої поїздки. Перевізника ми вже зіслали вимоги цього закону та сподіваємося, що у нас будуть безумовно його дотримуватися. Покладення відповідальність на перевізника. Просимо у випадку виявлення порушень цього закону, просимо звертатися у міську раду. Заборона стосується не тільки музики, а й фільмів, за винятком нерегулярних перевезень, але лише за згодою всіх пасажирів, або ж як варіант передавати звук на індивідуальні наушники. Щодо контролю за цими новаціями, то тут найкраще впораються пасажири. Для початку усне зауваження водію. Якщо він не розуміє на зауваження пасажирів, тоді треба відповідно скласти письмове звернення, обов'язково додати квиток, щоб це був більше, що це пасажир, а не якийсь фейковий так званий герой, да? І занести безпосередньо до перевізника. А звідки інформація про перевізника? Є право надання послуг пасажирського наземного автомобіля транспорту, чітко передбачено, що в салоні водія обов'язково має бути інформація про найменування, чи це фізичного особи підприємця, чи юридичного, його контакт, номер телефона і адресу. І можна за телефона занести. І відповідно такого випадку роботодавець, перевізник сам притягне водія до дисциплінарної відповідальності. Це може бути догана, позбавлення премії, тимчасове відсторонення від роботи або ж звільнення. Крім того, скаргу можна подати не тільки перевізнику, а й замовнику послуг, громадам або міським радам. І це вже буде підставою для недопущення у подальшому до участі у конкурсі на здійснення перевезень.